Запитують, як здати кров, коли можна прийти, як підготуватися, чи є якісь обмеження в здачі. Головне – підготуватися по дієті, бути здоровим, мати при собі паспорт, код ідентифікаційний. І по будні дня, будь ласка, з 8 години до 13 можна підійти і здати кров. Ось так за день багато людей приходить? Ну, зараз трошки менше, ніж на початку військових подій. Але люди підходять. Біля 30, більше, менше буває. Люди підходять, відкликаються, здають кров. Я постійний донор, і в такі важкі часи для нашої країни, я вважаю, це мінімальне, що може зробити просто громадянин країни, це своєю кров'ю допомогти тим, кому це потрібно, тим, кому хто боронить нашу землю зараз. Зараз перебуваєте в Запоріжжі, досить евакуювалися. Так, так. Евакуювалася 12 квітня. Разом з родиною чи самостійно? З родиною. Ви сьогодні вперше завітали? Так, вперше. Вирішили стати кров, чому таке рішення? Ну, хоч чим-то допомогти вирішив. От крові. Її завжди багато, лишньої не буде, точно. Ми визначаємо попередню групу крові, потім вже в клініці роблять точніший аналіз. Визначаємо також гемоглобін та гематокрит. Попередній аналіз показує, наприклад, якщо гемоглобін підвищений чи занижений, то бракуємо таку кров. А далі вже роблять ще аналіз в лабораторії і можуть забракувати і там, якщо щось знайдуть, або хільоз чи ще щось. Зазвичай всі дотримуються дієти і гемоглобін нормальний, майже не бракуємо. Не вперше, вже за час війни другий раз з метою допомогти людям. Тобто це найменше, що я можу зробити зараз. Нічого страшного немає в цьому. Дотримуєтесь певних правил, що ви так, вже самі так. Знаєте і не питаєте? Так, я дотримуюсь дієти донора за день до здачі крові і безпосередньо в цей день. Тобто там не їсти смачну їжу, там банани, яйця і так далі. Це мій 7-й раз. Залучення людей на такі великі акції, людям легше здавати кров, тому що вони переборюють якийсь свій бар'єр, коли приходить багато людей, і серед них є також, які в перший раз, і вони бачать, що це не страшно, і тим паче вони ходять з людьми, які вже здавали кров і нараз. Це якось знижує бар'єр страху для того, щоб стати донором. Зараз стала можливість зручніше, у центру переливання крові збільшились проєктні потужності, і можна зараз приходити вже більшими групами, що є дуже чудово. А чому зараз це актуально? Бо Запоріжжя є прифронтовим обласним центром, і тому потрібно забезпечувати банк крові настільки, щоб він мав змогу реагувати на екстраординарні випадки, які можуть статися в нашій області. Донори є крові, плазми або тромбоцитів, клітин крові. Ну, зараз тут, у цьому приміщенні, ми забираємо кров. Тому це, якби, можна сказати, да, кінцева точка. Тобто якраз вони здають цю тут кров. І в нашому вже відділенні тоді цю кров треба переробити. Це її розділити на еритроцити і плазму. Плазма заморожується. Да, еритроцити після обстеження видаються в лікувальні заклади. Не може бути донором, якщо є якісь захворювання хронічні, або там є медичні якісь показники, по яким не можна здавати. Низький гемоглобін, якщо він прийшов. Ну, а так може бути, що і є таке поняття, як брак повинен. Ну, не у кожного є добрі товсті такі вени. І тому що голка дуже товста, якщо тоненькі вени, то можна просто проколоти, зіпсувати мішок, і ми не наберемо крові. Ну, є ще така категорія. Завдяки тому, що нам по гуманітарній допомозі прийшло декілька вагів помішувачів, ми можемо тепер збільшити кількість одночасно прийнятих донорів. Тобто ми можемо приймати на 5 крісел донорів. При великому потоці донорів і за потреби ми можемо перейти ще в одне приміщення і приймати іще на 3 крісла. Це за потреби.
Для того, щоб розділити кров, у нас в крові є плазма, а є клітини. От ми ділимо кров за допомогою фактору розділення, от воно крутиться, да? Вниз осядуть клітини еритроцити, наверху буде рідка частина плазми. Це робиться для того, щоб розділити потім, відділити окремо плазму, окремо еритроцити. Тому що терміни придатності в еритроциті в одній, у плазми зовсім інші. Тому що їх треба врівноважити. Зараз от вона трішки підніме, ви побачите. Розкажіть, як готуєтесь і, власне, чи треба дотримуватися якихось спеціальних правил, коли ви не приходите здавати? Як сьогодні показала практика, так. Я один раз не поїла. Перед здачею крові мені стало погано, тому обов'язково треба їсти все на воді чи пити солодкий чай, але це обов'язково. Це другий раз після початку війни. Як себе почуваєте? Добре. Розповідаю всім, агітую, щоб також приходили і здавали кров. Для того, щоб здати кров... Аби здати кров, кожен донор повинен на початку дотримуватися дієти з 15.00 попереднього дня і до ранку моменту здачі. Йому не можна їсти жирне, смажене, гостре, молочне, спиртне. Потім він приходить до нас з 8.00 до 14.00 з документами, де зазначено, хто він, де проживає і ідентифікаційний код. Без цього ми не можемо його прийняти. У нас є картотека по області. Ми оформлюємо картку в реєстратурі, потім роблять аналіз, потім донор йде до терапевта, який оглядає, опитує. Є анкети, вимірюється артеріальний тиск, пульс, температура. І якщо у донора немає протипоказань до здачі, то він йде здавати. До здачі обов'язково п'є чай з печивом. Після здачі кожному видаємо довідку, що він здав кров. Якщо людина працює, то оплата по середньому заробітку за 2 дні. Або 2 дні поспіль донор може взяти. Або один в день здачі крові, а інший додатково до відпустки. І обов'язкова компенсація на обід – 71 гривня. Здавати кров можна раз в 60 днів. Якщо донор здає тромбоцити, тоді можна приходити через місяць після здачі крові. Нам завжди, щодня нам потрібні ті донори, у яких негативний резус-фактор, бо таких людей дуже мало. Група крові значення не має. Картотека у нас є, але коли нам треба для пораненого чи хворого викликати донора, то це дуже важко. А в 25 хто-нибудь есть? Нет, я стабильный. А просто так, пожалуйста.